Відновити очну форму навчання в школах і садочках Дніпра – ось така пропозиція нещодавно з'явилась на сайті місцевих петицій. Її автор активно виступає за повернення дітей за парти. Що наші діти знаходяться вдома, а хотілося б, щоб вони проходили повний курс навчання, покращувалася якість освіти і вони проходили соціалізацію, тому що це дуже важливо для дітей. Сам Анатолій має 6-річного сина, який цьогоріч піде в перший клас. Чоловік прагне, аби малий Михасик навчався у стінах школи. Однак, враховуючи ризики та небезпеки, розуміє, що не всі підтримують таку позицію. Тому у петиції пропоную батькам, які згодні відправляти дітей до закладів освіти, повністю взяти відповідальність за безпеку малечі на себе. Можна взяти досвід інших міст, в яких школи очно працюють. Десь обладнали сховища, вони мають невелику місткість. Але дітей розбили тоді на 3 зміни, тобто хтось вранці, хтось середню зміну, хтось вечірню. Хай це буде так, але щоб це було живе навчання. Сам Михасик також дуже хоче до школи. Там будуть заняття різні, там будуть друзі, там будуть нові знайомства. Я хочу дізнатися про математику, про письмо і про фізику. Поки що петиція набрала трохи більше 800 голосів із необхідних 3000. І хоч підписання йде дещо повільно, прихильники петиції є. У нас є вибір, яку форму навчання обирати для своїх дітей. Діти повинні не тільки навчатися нормально, але й спілкуватися з однолітками. Бути в соціумі, а не сидіти дома і деградувати. А влада міста повинна підготувати бомбосховища в школах, бо війна завтра та через рік не закінчиться. Однак більшість батьків все ж не підтримують пропозицію відновити офлайн-навчання, бо бояться за життя своїх дітей. А що, війна вже закінчилася? Які дитячі заклади будуть відповідати за безпеку наших дітей? Мабуть, ракети вже літати не будуть? Де гарантія? Наші дитячі заклади в мирний час відповідати не можуть. Та що говорити за воєнний? Я проти. Не підтримує петицію і Юлія. Жінка каже, живе спілкування, звісно, важлива складова освітнього процесу, але безпека дітей на першому місці. Та наголошує, організувати якісне навчання – з урахуванням повітряних тривог та, здебільшого, відсутністю бомбосховищ у школах майже неможливо. Вчитель має зібрати докупи 20 галасливих дітей. Вона має їх спустити до сховища. Це вся школа туди спускається. Так чи інакше, як би організовано все не було, це діти, це натовп. Як психологічно, як діти будуть це переживати, теж не зрозуміло, якщо десь поблизу вибухи будуть. Поки не закінчиться війна, каже Юлія, доньку до школи відправляти не планує. Водночас зазначає, дистанційне навчання за час карантину та повномасштабної війни покращилося в рази. Уроки всі проходять, так само, як і це було б у школі. Та ж тривалість, теж домашні завдання. Вчитель комунікує з дітьми, домашні завдання є, домашні завдання в Google класі. 10-річна Сніжана позицію мами повністю розділяє, хоч і сумує за школою. Дуже сумую за своїми однокласниками. Я дуже хочу піти в настоящу школу і побачити з ними, бо я їх бачу тільки в планшеті, і дуже багато однокласників повиїжджали з України. Якщо все ж таки петицію ухвалять, хто відповідатиме за безпеку дітей у школах? Юристи кажуть, до війни відповідальність повністю несла адміністрація навчального закладу. Як зараз – невідомо, бо на сайті Верховної Ради України і досі положення про організацію роботи з охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу не змінили. Зобов'язати вчителів і керівників закладів освіти відповідати за дітей у випадку прильоту, це безглуздо. Я вважаю, що 99,9% таких керівників та вчителів, вони просто відмовляться працювати, тому що це війна, це військовий стан, ніхто не застрахований. Чи відновлять очне навчання у школах та дитсадках Дніпра? Питання відкрите. Водночас прийом документів до перших класів у розпалі. Остаточне рішення ухвалюватиме військово-цивільна адміністрація та міська рада. Софія Куценко, Олег Одрінський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.